Так, всім доброго дня, друзі. Сьогодні получив пластик на 8, на таку чудову штучку, на Timbales на 8 від фірми Tama. Значить, такі пластики в мене стоять на рототумах. Рекомендую, значить, фірма Remo, Water King. Отак, з таким центром, значить, ось така маркіровочка. Ремошний пластичок прийшов, значить, замовляв, друзі привезли чисто з Америки, тому що в нас в Україні немає таких. Отак от все запаковано, значить, зараз вам показую все. Ціна, значить, 270 гривень. І так, розпечатаю. І так, розпечатав, показую вам. Торець як зроблений, як все гарно запечатано, як все сидить. Пластики, які приїжджають із США, якості краще є, ніж ті, які продаються у нас в Україні. Така от штукенція. Бачите, тут ще таку штуку зробили. Раніше такого я не бачив. Сфокусую. Це щось нове в них в Remo. Такого раніше не зустрічав. Сідає хорошо. Сів гарно. Зараз надіну наш обруч, закручу і покажу вам, як він звучить. Ну і так трошки поставили його, підтягнули. Знімаю просто на Xiaomi за 500 гривень телефончик такий, Redmi 6A. Зараз пластик сяде і ще підтягну. Показує себе дуже гарно. Дуже гарна якість. Ну так от будемо сьогодні грати. Так що такий обзорчик. Значить, щось отак от виглядає наша упаковочка. Отак прийшло мені. Ще раз скажу, 270 гривень. 8 дюймів, і такий я замовив, тому що такий гарно на металі дуже звучить, і дуже гарно звучить іменно на тімбалісах на 8. На цих, от я вирішив сюди також поставити, у мене тут такий стояв, потім поставили, бо в Україні не було Remo, я поставив, значить, піс, і розумію, що звука не, взагалі не було, і поставив такий, так що, у кого які питання, пишіть нижче під відео, для вас був огляд такий, швидкий. Всім гарного дня!